Кавуни та дині – найпопулярніші літні фрукти та ягоди. А є попит, значить є і пропозиція. Тому на ринках, у магазинах всі прилавки завалені цими літніми смаколиками. Наприклад, на Ужгородському центральному ринку на площі Курятовича кавун можна придбати за 8 гривень за кіло, а диньку – за 20. Проте люди кажуть, що можна придбати і дешевше. У магазинах, супермаркетах та у точках стихійної торгівлі ціна на баштані коливається у сторону зменшення на 2-5 гривень. У Ужгороді надають перевагу кавунам, дині на другому місці за популярністю. Кажуть, це не тільки смачно, а й корисно. Кожен день беремо кавуни, досить приємні, ніяких немає таких якихось побічних дій, про котрі говорять. Так що ми задоволені. По-перше, що смакує, по-друге, щоб менше їсти хліба і плотної їжі зараз, хочеться просто промити кишки собі. Він корисний, вимиває камінці, пісочок. Глюкоза і все, і вода. Я думаю, там нічого особливого немає більше. А де їх їсти? Там, де вони ростуть. На морі треба їсти, там їсти. Хто його знає, що там продають? Брали вже кавун і диню в Десторі, медова диня, прекрасна. Дитина в день зі мною з'їдає пів кілограма, несмотря на те, що вона алергетик, але тим не мені диня гарної якості. Якось я звернулася на базарі до органів, які перевіряють. І мені було цікаво, так як в мене дитина алергетик, наприклад, я куплю диню на базарі, а вдруг вона оказується з більшим змістом нейтратів. Чи є в них препарат, який вимірює? Так, мені дали згоду, що так, він є і якби вимірюють. Продавці центрального продовольчого ринку Ужгорода запевнили, кавуни та дині наші – українські. Самі їх їдять, тому кажуть, це цілком безпечно. Це наші Херсон. З Херсона і динька, і кавун. Кожен день самі їмо. І діти малі маємо, діти їдять. Це без проблем зараз. Із Херсона. Я сама їх куштувала. До речі, дуже часто, дуже смачні, солодкі. Не було ніяких випадків таких, що для здоров'я шкідливо. Крім того, якість продукції ретельно перевіряється фахівцями перед тим, як попасти на прилавки ринку. Кожну партію ми перевіряємо. Перевіряється мука, чи йде воно себе бере, перевіряється тут, бо нам так ніхто не дозволить торгувати. Тобто всі норми. Лабораторія є, ми все перевірили. Нітратоміри, все, як має бути. Можете бути безпечні, бо вся овочева продукція вся перевірена. Без ніяких цих. І немає ніяких тих. Тим більше, що херсонські кавуни, і все є дуже добре. Навіть брали від нас, відносили на експертизу, і все було нормально. Також продавці діляться секретами, як правильно вибрати фрукт чи ягоду, аби не прогадати. Має бути великий оцей кружочок. Якщо він максимально великий, то він буде максимально смачний. А дині? А диньку кажуть, що має дуже добре пахнути. Кавунчик, щоб дзвінкий був. Тоді він тепер більш спілий буде. Якщо глухий звук, тоді ще чуть-чуть рибало йому дотки. Не буде такий. Бачите, це буде дуже файний, солодкий. Ну, я розрізаю по просьбі, може побачити, може попробувати людина, який хоче такий. Вони коли хороша партія, коли зрілі, вони вже всі хороші. Там нема такого, щоб не дозрілі. Більше попадається зараз уже перезрілі. Хоча закарпатці масово почали вживати кавуни та дині у липні, зазвичай пік популярності на баштані культури припадає на серпень-вересень, тому кілька порад від лікарів, аби не потрапити у халепу. Перш за все, де купляєте? Найкраще це магазини, супермаркети. Якщо це на базарах, то, звичайно, дивитися, в яких умовах продається. Звичайно, що це не повинно бути на землі лежати. Кавуни – це має бути на столах. При огляді кавуна обов'язково звернути увагу, щоб не було тріщин, не було якихось вмятин. Також звертати увагу треба на те, щоб хвостик кавуна був сухий. Це означає, що в принципі він сам по собі дозрівав природньо. Перед вживанням обов'язково помити холодною водою. Найкраще, щоб кавун чи диня постояв у воді хоча б півгодини. Можна додати таблетку аскорбінової кислоти, вона витягує нітрати. При розрізі гарбуза звертаємо увагу на відтінок. Якщо фіолетовий відтінок, значить там є нітрати. Якщо глянцева поверхня м'якоті, також присутні нітрати. Взагалі поверхня м'якоті при розрізі має мати крупиночки такі. Волокна повинні бути не жовтого кольору.
Також ще можна зробити такий експеримент, кинути саму м'якоть у воду. Якщо вона забарвлюється рожевою рідиною, стає, то тоді нітрати присутні. Якщо стає тільки помутніння, то нітратів, в принципі, немає. Нагадаємо, нітрати, тобто солі нітратної кислоти, які утворюються при її взаємодії з відповідними металами або їхніми оксидами чи гідроксидами, небезпечні для здоров'я людини, якщо їх вміст у фруктах та овочах перевищує норму. Що таке нітрати? Це речовини, які пришвидшують дозрівання фруктів, овочів, але для організму людини, особливо для дітей, вони негативно впливають. Що можуть викликати? Викликати можуть отруєння, симптомами якого можуть бути нудота, блювота, діарея, підвищення температури тіла, порушення загального стану, слабість. Якщо подібні симптоми з'явилися, найперше, що рекомендують лікарі, пити багато рідини, аби за рахунок блювоти не допустити всмоктування токсинів у великій кількості в організмі. Після великої кількості рідини можна прийняти ентеросорбенти, які будуть уже в кишечнику забирати токсини, виводити, щоб теж менша кількість смокталася. Якщо ви бачите, що не справляєтеся вдома, що посилюються всі симптоми, загальний стан порушується, слабість є виражена, інтоксикація виражена, то найкраще звернутися до лікаря. А фахівець після огляду оцінить стан людини і вже вирішить, чи можна залишатися вдома і призначить подальше лікування, чи необхідно звернутися до стаціонару для подальшого обстеження та лікування.